Привіт, друзі! Мої шанування! Я навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, почну як найпростіше. Я зараз знаходжуся у місті Фатіма. Це Португалія. Фатіма дуже знакове місце. Місто. Для католицького світу, взагалі для християнської релігії. Тут знаходиться знаменитий санктуарій. Його присвячено Діві Марії. Богородиця явилася тут трьом діткам. Сюди їдуть люди з усіх континентів, щоб вшанувати це особливе місце. Але, мабуть, буде краще, якщо я почну розказувати усе по порядку. Отже, Фатіма. Це невеличке містечко в Португалії із лагідним арабським жіночим ім'ям. Приїхав я до Фатіми з міста Томар. Відразу при в'їзді до Фатіми є кафе Алегрія, що у перекладі означає радість. Я заїхав сюди з'їсти біфану, і уявіть, яка була моя радість, коли я уздрів ось це. Ну і після побаченого уже багато розуму не потрібно було, щоб зрозуміти, що господарями цього кафе є українці. Пані Галина, а саме так звати господарку цього закладу, навіть поприбирала лишні предмети, щоб краще було видно цей артефакт. Ну а музика, на яку я спочатку просто не звернув уваги, після того, як прислухався, перенесла мене прямісінько додому. Обстановка в кафе легка та невимушена, а господиня виявилася напрочуд комунікабельною людиною і погодилася зі мною трішечки поговорити на камеру. Пані Галино, звідки ви будете з України? В Україні де живете? Я сама з Чернівецької області, Вижницька районна, село Замость, сама з Чернівці. Чернівецька область. А тут, як тут, давно вже? Тут 8 років. 8 років. Я так розумію, це ви власниця чи орендуєте? Ми орендуємо. Дорого орендувати в Португалії? Ну, якщо не секрет. Секрет. Ну, тоді не відповідайте. А живете тут зверху, так? Так, орендували теж квартиру зверху, так що близько до роботи. І як воно бізнес вести в Португалії? Скажу чесно, не дуже. Не дуже, не дуже, так. Не так, як на Україні. Так як я хазяйка цього кафе, я повинна працювати тут. На Україні хазяйка, ти хазяйка кафе, ти ходиш, керуєш, в тебе є робочі. Вас був досвід в Україні, так ви теж мали кафе? Я працювала швачкою. А, тобто, на фабриці. Тобто в Україні легше вести такий бізнес? Я так думаю, що так. Думаєте, так. А як люди взагалі, португальці? Люди дуже приємні, привітні тут, мені подобається. Дуже дякую вам. Звичайно, скучаю за батьками, за родиною, за країною. А як в планах взагалі тут залишатися далі вже? Чи є якісь задумки все ж таки повернутися в Україну? В планах ми думаємо залишатися тут. А там, як кажуть, на старість буде видно, можливо, вернемося на Україну. Ну, дай Боже. А ви тут з чоловіком, діти тут все тут? Чоловік і син. В школу ходить. Як, до речі, в школі в Португалії? Нічого, добре. Зараз він коледж вже закінчує. Він народився, я так кажу, 16 років, то він в Україні народився. В Україні народився, а в школу пішов тут в перший клас? Ні, в 11 років. Його забрали 10 років. Ага, як йому було оцей такий? Дуже важко. Перший рік було йому дуже важко привикати, не знав мову, не знав спілкуватися. Але постепенно він привик. Так, як ми. Ви знаєте, Галя, я оце вчора проїжджав, взяв у вас ці біфани. Я завжди, як їду в Португалію, я мрію про біфани. Я просто, мені це, воно мені це найкраще таке блюдо, те, що можна на скору руку з'їсти. Таких, як вас, я просто давно не пробував. Мені всі говорять, дякую за такі біфани, тому що зроблено з любов'ю, як кажуть. Іду вам готувати знову біфани. Так що, якщо будете проїжджати через Фатіму, відразу при в'їзді з IC9
не забудьте, зупиніться в цьому кафе. Таких біфан ви десь ніде не знайдете. Я спеціально з'їжджав, мені треба було їхати в Назаре. Я спеціально з'їхав. Я з'їхав за біфанами. Дякую вам. Дякую вам. Все як вдома. Навіть чорнобривці на клумбі. На перший погляд, це відео може показатися рекламним роликом. Але запевняю вас, воно не має абсолютно нічого спільного з рекламою. Заїхав я сюди цілком випадково, так як це кафе є першим при в'їзді до міста. Далі я направився до одного із найважливіших центрів католицького паломництва – до Фатимського санктуарію. А після санктуарію, уже їдучи до Баталії, знову заїхав до цього кафе, щоб знову скуштувати їхню біфану. До речі, біфана, сорі, відразу не пояснив, це типово португальський бутерброд із спеціально приготовленим м'ясом. У ту пору якраз у кафе були подруги Галини, з якими ми зробили спільне фото. Ну а далі, як я вже згадував, я поїхав до Баталії та Назаре. До речі, в Баталії я також зустрівся із землячками. І посилання на це відео я залишу в описі. Отож, на цьому я буду закінчувати першу частину розповіді про Фатіму. Вірніше, про зустріч у Фатімі із земляками. Дякую Богу, що посилає мені на моєму життєвому шляху щирих та добрих людей. Ну а про санктуарій я вже розкажу у наступній частині. А щоб не пропустити її, не забудьте підписатися на цей канал. Та поставити лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. Дякую за перегляд і бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!